У цьому відео поговоримо про пилососи Hoover. Щиро запрошую. Сучасні пилососи Hoover мають удосконалену систему очищення. Завдяки герметизації системи всмоктування і всього корпусу, пилососи Hoover дуже ефективні. Рівень шуму безмішкового пилососу Hoover серії 300 всього 75 дБ при потужності 850 Вт, тому пилососити з ним досить комфортно. Поглянемо, як він працює. Трубка, що виходить із пилососу, обертається навколо своєї осі, завдяки чому пилосос легко маневрує і добре прибирає пил і сміття. Великі прогумовані колеса захищають підлогу від подряпин, а фіксатори утримують трубу завжди в одному положенні, що суттєво покращує якість прибирання. У пилососах Hoover серії H-Power 300 використовується технологія циклону, завдяки якій часточки пилу та бруду, потрапляючи в контейнер, безперервно рухаються, тому пилосос має постійну потужність смоктування, навіть коли контейнер заповнений. Пилосос високого класу очищення обладнаний фільтром HEPA, який легко миється. Фільтр можна мити під проточною водою, а після висихання він як новий. Також зверніть увагу на сам контейнер для сміття. Його місткість аж 2 літри. Але це ще не все. Подивіться на сам спосіб спорожнення контейнера. Просто натисніть на запобіжник на дні контейнера, і пил висипається прямо в смітник. У моделі LRG контейнер виготовлений з використанням технології Silver Ion, що перешкоджає розмноженню шкідливих речовин, бактерій та вірусів всередині контейнера при тривалому зберіганні бруду. Пилососи Hoover серії H-Power 300 мають таку комплектацію. Універсальна щітка килим-підлога. Повзунок на щітці дозволяє змінювати налаштування. Щітка для паркету. Оздоблена м'якою щетиною для комфортного очищення твердої підлоги. Зверніть увагу на колеса. Вони виконані з м'якого фетру, тож навіть коли ви сильно натискаєте щіткою на дерев'яну підлогу, колеса не залишають слідів. Міні-турбощітка, завдяки якій власники собак і котів можуть легко очистити дивани, ліжка, крісла, килими та будь-які покриття від шерсті тварин. Міні-турбощітка легко відкривається, і ви можете видалити шерсть або волосся, що намотується навколо валу. В окремих моделях міні-турбощітка оброблена іонами срібла. Це дуже практичне рішення. Навіть якщо бруд залишається на щітці, це не призведе до розмноження шкідливих бактерій. Щітка для чищення щілин 2 в 1, що завжди під рукою. Вона кріпиться на корпусі пилососа. Завдяки практичній висувній руці пилосос легко і зручно переносити. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад 14 років є найбільшим виробником побутової техніки в усьому світі.